У серпні минулого року на особистий прийом до прокурора області звернулися потерпілі щодо стану досудового розслідування у кримінальному провадженні за фактом загибелі двох людей під час рибоохоронного рейду. За результатами прийому досудове розслідування у кримінальному провадженні було активізовано, а проведено ряд слідчих дій, в тому числі призначено експертизи. Одну з них призначено у Харківському науково-дослідному інституті. З урахуванням проведених слідчих дій, здобутих доказів, 12 червня повідомлено про підозру службовій особі територіального органу Держрибагентства у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статтею 271. Це порушення правил про охорону праці, що спричинило загибель людей. Як досудовим розслідуванням встановлено, у 2013 році в ранкову годину під час рибоохоронного рейду, який було проведено по річці Десна, човен, маломірне судно, зіткнулося з невідомою перешкодою, внаслідок чого човен перекинувся та загинули двоє людей. Наразі досудове розслідування в кримінальному провадженні вже завершено і обвинувальний акт направлено до суду.